3
Третя неділя Великодня, тому правду об Воскрослим гучиться душуль, з читання, з співів, з слов молитви, переживає Костел, далі ту радість, на нова, радість зустрічі з Воскрослим Паном. І ця зустріча відбувається тут і тепер, сьогодні, podczas цієї святої мши, бо Бог стає на цієї святої мши посеред нас, щоб тлумачити нам Писання, как наполнять нас своей присутностью, кормить нас своим телом. Сегодня подчас этой мши святой, опrócz tych intencji, z jakimi сегодня приходим на эту Eucharystię, я эту святую мшу отправляю, modlić się o Boże błogosławienie, dary zdrowia, opieki Matki Bożej dla Teresy, Kateryny z nawodu Dnia Narodzenia. I tak samo сегодня w особливий sposób chcę modlić i dziękować Panu Bogu za dar osoby siostry Agnieszki. Tak jak my zapowiadali, przyszedł czas na pełne zmiany w jej życiu. Temu dobra nagoda tak samo podziękować za jej służenie tu w naszej parafii, za ten czas, jaki ona tu była razem z nami, spodorożniczała naszym dzieckom, młodzi, семьям, dorosłym, tak samo za dar jej życia i to jest, co Bóg w jej sprawie je tak samo zdійснив u naszym codziennym życiu. Тому так само отолим нашей молитвой сестру Агнешку, а на початку этой святой мши перепросим доброго Бога за все наши грехи и провины, как мы с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую ахриару. Spowiadaju się Богу Всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над
Боже, нехай Твой народ завсёды тешится обновленной молодостью духа, ка правдуючися тепер вертанню у хвалу Твоего усыновления, с певною надеей чекал дня своего воскрешения, проспана наша Єзуса Христа Твоего Сина, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У тие дні сказав Петр народу: Бог Авраама, Ісаака і Якуба, Бог отцов наших уславив слугу своего Єзуса, якого видали ви і одреклися від його перед Пілатом, коли той вирішив отпустити його. Ви одреклися від святого і справедливого, а просили помилувати злочинцу. Забили починальника життя, якого Бог воскресив з мертвих, чого ми свідки. І тепер, брати, я ведаю, що ви зробили гэта з неведання, як і керівники ваші. А Бог здійснив тое, що обвящав устами всіх пророків, що Христос буде терпеть. Дык покайтеся і наверніться, каб знищені були грехи ваші. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узними над нами світло свого обличчя. Узними над нами, Пане, світло свого обличчя. Коли я кричу, почуй мене, Божа, справедливость моя, Ты вывел меня з утиску, змилуйся надо мною и почуй мою молитву. Усними над нами, Пане, свято своего обличчя. Ведайте, что Пан учинил чудовным своего верного. Пан чує, коли я його кличу. Многие кажуть, хто покаже нам доброе. Узними над нами, Пане, світло свого обличчя. Узними над нами, Пане, світло свого обличчя. Коли кладуся, спокійно засинаю, бо тільки Ти, Пане, дозволяєш мені жити безпечно. Узними над нами, Пане, свято свого обличчя. Читание первого послания святого апостола Иоанна. Дети мои, пишу это вам, как вы не грешили. А коли б хто сгрешил, то маем заступника перед Отцом, Иисуса Христа Справедливого. И Он вяра в милостивление за грехи наши, и не только за наши, але и всего свету. Потом доведываемся, что мы познали Иисуса, коли заховуємо Його заповіді. Хто каже, я ведаю Його,
а не заховує заповіді вони, той і лгун, і нема їм правди. А хто заховує слово Ягоне, у тим сапраўды любов Божия досконалая. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Пані Єзу, тлумач нам Писанні, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. U той час в учні Єзуса розказані хліба. Коли казали про це, сам Єзус став серед них і сказав: «Спокій вам». Устривожені і наполохані не думали, що бачать духа. Але він сказав їм: «Чому засмутилися і чому сумнінні узникли у ваших серцах? Поглядите на мои руки и ноги, это я. Докранитесь до меня и переконайтесь, бо дух не має тіла і костей, а як бачите, я їх маю». Після тих слов він показав їм руки і ноги. А коли вони від радості ще не вірили і дивилися, він сказав їм: «Чи маєте тут що з'їсти?» І вони подали йому кавалок печеної риби. Він взяв її перед ними і сказав їм: «Это слово моє, сказане вам, коли я був ще з вами, що повинно збитися все написане про мене у законі Моїсея, у пророка і у псалмах». Коли святив їх розум, як вони розуміли Писання. І сказав їм: «Так написано, що Месія повинен терпеть і воскреснути на третій день з мертвих, і у Його ім'я повинно обвіщатися покаяння для відпущення грехов всім народам, починаючи від Єрусалима. А ви свідки этого». Это слово Пана. Коли гучать слово «Великдень» або в этот час перед Великодня, то таким основним то, що з чим такі асоціації, що у мене є в Великдень, на чим особливий спосіб, якби такий акцент поставлений в цьому часі, коли ми говоримо про літургію, другі слова, це перше, це моц Божого Слова і як воно діє. На протягу літургічного году ніде нема так моцно підкреслювання, яку моц у собі несе Боже Слово. А другий такий акцент, напевно, і який завжди асоціація з Великоднем і цим періодом, це, звісно, зустріча Єзуса Воскреслого після свого воскрешення. В першу чергу, звісно, зі своїми учнями. Це такі два такі основні аспекти цього часу, який ми переживаємо. І сьогодні так само у літургії словами і знову про це так само якби підкреслюємо. Перед псалмом ми сьогодні, пробачте, перед Євангелієм ми співали це слово: «Пане Єзу, тлумач нам Писання, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш».
Prosimy, aby sam Bóg oświecił nasz rozum, tak jak my się nie czuli w Ewangelii, tak jak to uczynił Jezus ze swoimi uczniami, jak my przyjęli tę prawdę, jaką Chrystus chce nam сегодня pokazać. Pierwsze, właśnie, że to znaczenie i ważność Bożego Słowa. Kiedy i dokładnie wczoraj tak samo dzieje apostolów skończyli się te czytanie takimi słowami, a Słowo Boże poszerzało się i znacznie powiększyła się ilość uczniów w Jerozolimie. Proporcjonalnie, jak rozszerzaється Boże Słowo, jak ono rozwijaється, jak ono dochodzi do ludzkich serc, tak i narodжаються w uczniach Chrystowej. I tak samo my chcemy się nie czynić nasze serce i przyjąć Boże Słowo. Boże Słowo, to ta rzeczywistość, jaka nie tylko ukazuje nam Jezusa Chrysta, nie tylko pokazuje nam historię zbawienia, ale tak samo stwarza nam prostoru swobody. Słowo Boże to to, jakie nas oswobodzaje, czyni nas wolnymi tak naprawdę. To tak jak окунувши się w wodę, nie znam, ręczku jeszcze zarane, конечно, холодновато na pewno będzie, ale kiedy my tam sobie сегодня gdzieś znaleźli dobrą taką sażałkę z ciepłej wodziczki i weszli, no to wyszliby mokre. Nie trzymając taką wejściu w wodę i suchim wyjściu z wody. Tak samo i z Bożym Słowem, kiedy my go przyjmujemy, nie prosto tak gdzieś ci uleciało, nasze w ucha i wyleciało, to wtedy może nie, ale kiedy wypływają tak z wiary to Słowo Boże, kiedy ono przesiekaje nasze życie, kiedy ono zostanie w nas, to tak naprawdę no, czyni nas swobodnymi. A czego swobodnymi? U jaki sposób? I to nam się nie pokazuje Święty Piotr. Wiecie, i on jakiś się nie wychodzić do ludzi i zaczynają przemawiać. I wiecie, przemawiają w jakiś sposób. On każe, wiecie, że wy того Jezusa, якого Бог Авраама, Ісаака, Якуба, Бог Отцов наших, дав нам як Месію. Каже, ви його забили, ви його откинули, odrekliście od Jego. Что цікаво, що він має у собі таку odwagę і таку повну свободу, бо, як добре відаємо з Євангелія, czytali my to u Wielką Piątnicę czy u Palmową Niedzielę, to pierwszy, kto odrósł się od Jezusa Chrysta, sami pamiętają, to sam Piotr. To Jon, jaki сказал, ja nie wiem tego człowieka. I dokładnie, kiedy my porównamy dziejesłowo, jakie użyte greckie słowy, kiedy говорка idzie про отречение Петра, i to jest, co on mówi сегодня, to jest same. To arnomai. Odrekczy się, odmówić się. I pochodzicie to, jaki nie boится, że temu skaże, słuchaj, co ty mówisz nam. Ty sam pierwszy odwiernął się od Chrysta i on tego nie boится, bo on swobodny. Uczył swobodny, bo on przyjął u woskresłego Pana. I on wie, że on zagrzeszył, jak i u się. Jasne, on wie, że on grzeszny, ale wie, że Bóg jemu przebaczył. I właśnie to zустріча z woskreslym, kiedy Chrystus Jego pytaється, czy lubisz Ty mnie, Piotr? Czy lubisz Ty mnie? I w ten moment, kiedy Bóg przebacza Jezus Chrystus, zwraca Mu nazad, że tę godność, być uczniem apostola, daje Mu tę moc. I to powiem, że nie saromię się, ale powiem Mu tej prawdzie, o swobodzie, że ja grzeszny, конечно. Ale Bóg mnie odkupił, Bóg mnie wyznaczył. I każe, i wy, ty, jakie po niewiedaniu waszemu, odwierнули się, i On was tak samo wybawiaje. Przyjmijcie właśnie tę prawdę, stańcie wolnymi od grzechu, stańcie wolnymi od następstwa grzechu. Słowo Boże nas czynić wolnymi. I nawet kiedy wszystko wokół nas będzie nas zniewalać, tak naprawdę, kiedy my będziemy napełnieni Bożym Słowem, to my możemy czuć siebie swobodnymi, bo to żywy Bóg, jaki zachowy wolne, że robią może перемоги, to zło, śmierć i szatanie. Kiedy Słowo Boże to tak samo, to jest słowo, jakie nas wyzwalaje od strachu, oszuczenia. Diabeł, kiedy spokuszaje człowieka i kiedy my poddajemy się tej spokusi i zdійsняем grzech, to następnym krokiem diabła to co?
показать нам и показать, какие вы грешные, какие вы никчемные. Перекреслить человека. Это дійне діло. І отсюда часами народжається цей страх перед тим, коли я такий грешний, коли у мене стільки різного зла в житті відбувається, то чи я буду збавлений, чи я отримаю життя вічне тоді. Слово Боже – це то, яке визволяє нас від цього страху. Бо воно переповнено правдою тим, що Бог, який з'являється Отець, а ми Його не діти, ніколи не закриває нам цих дверей неба. Бо небо – це наш дом. Небо – це то, до чого ми вертаємося. Небо – це місце, де нас чекають, де виглядають і, звісно, прийде. Це таке місце, тому Бог Отець дає Ісуса як заступника, як адвоката, який допомагає нам увійти. Поглядите, думаю, це досвідчення кожного з нас. Коли ви вертаєтеся у свій дом, додому, до хати, коли я їду додому, чи приїжджав, то ніколи не зустрічаюся з тим, що я відкриваю двері, і значить, ну, можуть бути навіть зачитати, постукати, мені завжди відкриють. Ну, бо завжди раді бачити мене. Моя мама, коли жив ще тата, так само. Вони тішилися, коли я вертаюся. І така радість у Бога, Отця, коли Він для нас Отець. Ну, то не може бути іначе, як то є ось ця радість чекання Його, що Він нас чекає в цьому домі, який наш дом. І Він так і підготував. Пан Ісус каже, іду, як підготувати вам ваше місце в небі, а їх там шма, також на вас є. І Слово Боже перекреслює ці страхи, каже, не бойтеся. І тільки я сам можу відмовитися увійти в цей дом. Як скажу апостолу, я не хочу. Я не хочу збавлення. Я не хочу, а коли я прагну, я маю це прагнення, то нічого не стане у перешкоді, бо Бог хоче прийняти як своїх дітей до свого дому, до нашого дому. І другий такий акцент, чи другий такий момент, який завжди вельми моцно акцентується в цьому часі Великодня, це ваш зустріча з Воскреслим. Вони так важні, так потрібні. І вони потрібні і для нас кожного, бо ми вельми часто з цього місця, з цієї бонни, повторяємо ту саму правду, як би можна вже сказати, що надоели може. То саме. В тому сенсі, що віра – це не просто сповнення релігійних якихось ритуалів, таких діянь, але віра – це моя зустріча з живим Богом, це моє будування відносин. І може повстати питання, а де його зустріч? Тут говориться про зустріч, а де ж його зустріч? Де я його зустрічу? Де я досвідчу, де його побачу, де його відкрию у моєму житті? Як його розпознати? Ось такого дійсного, моцного. Певне сьогоднішнє Євангеліє допомагає нам. Ось показує, що ось цей приклад зустрічі Ісуса Воскресла з апостолами показує так само, де ми можемо зустрічатися з Воскреслим Паном, де можемо розпознати Бога в нашому житті. Перше місце зустрічі у моєму житті – це у тих супольностях, де є ділення досвідом Богу. Поглядите, сьогодні апостоли, що чинили, коли Пан Ісус прийшов? І вони, як сьогодні записав Лука, розказували про те, що далося в дорозі, і як вони познали Ісуса. Апостоли сиділи і так, як ми тепер ось і розказують, слухай. І Він же прийшов і відкрився, повчив нас, був разом з нами, коли ламав хліб, коли давав ми його побачили, досвідчили, розпознали, Він живий. І коли, сьогодні ось Степана читаємо, коли вони казали про це, коли вони розказували про те, як Ісус здійсняв, ось який показувався, який його розпознали, сам Ісус став серед їх і сказав спокійно. Коли супольність, так само супольність парафіальна, наша супольність має бути тим місцем, де ми не просто вивчаємо і здобуваємо віди про Бога, Хоча так само потрібне. Але це місце має бути, де ми зустрічаємося з Богом, але де ми так само ділимося. Звісно, Свята Мша може не хапає такого моменту, як
так мы затрымались, и теперь он сказал, ну а теперь давайте, кто хотел бы расповести, что там за эти тижні, что там Бог зробив у вашем житті. Як ми поділилися гэтым, бо це так потрібно і важно. Але видите, наша супольність парафіальна стварається з менших супольностей різних. І сімейних, суженських, і молодєвих, і скаутських, і ще різних інших, де ми, справді, так важні чинимо. І гэта досвідчую, коли удзельнічаю в этих сустрэчах, где есть заўсёды той момент, калі мы делимся жыццём, але делимся тым, што Бог здзейсняе в жыцці. Як ён дзейнічае, і гэта той каханы момент, у якім можна сказаць, што Езус прысутны, ён ёсць. Гэта той момент, калі Езус ёсць, калі я гавару пра тое, што Бог у маім жыцці здзейсняе і разам з вами, то так naprawdę ён тут ёсць, нема іншого. Ён дакладна ўбіваць, кажа, спакой вам. Когда таким miejscem, конечно, такой супольностью мае быць, в першую чаргу, наша сем'і. Это место, где мы маем делиться, не только один другого захочу, до того, до молитвы, например, батьки своих деток, или где батьки делятся и говорят, вучат своих детей веры тем, что расповедает, как Бог дзейнічае в их житті. Не просто, а тем, что треба, что важно, але який Бог у моїм житті, який ён. І тільки так можна передати віру, і тільки так вони розпознають, що це Христа відкриють у собі і почнуть будувати так само свої якісь відносини, якими так само будуть ділитися. Це перше. Друге, де є Бог, де його зустрічати, де його шукати в моєму житті. Це так само сьогоднішній Євангелій нам показує, бо коли Єсус увійшов, то побачив учнів устривожених і наполоханих. І каже їм, чому засмутилися ви, і чому сумніння узникли в ваших серцях. І знаєте, Бог є там, де здається, що Бога нема. Бо так найчастіше я чую, коли чоловік зустрічається з випробуваннями, тяжкостями, хворобами, досвідом болю, зради, то що тоді найчастіше з'являється у таких думках чоловіка, що Бога просто немає, він не покинув, що його нема побач. Гэта спакуса. Але реально зусім іншае. Бог дакладна ёсць у той момент, калі здаецца, што ён далёка. І толькі ад нас залежыць, чи мы зможам, чи патрапім распазнаць і адкрыць яго, пабачыць яго, як ён побач. Люблю вось гэту гісторыю, добранатурная знаная. Таксама аповед о тым, як калісьці адзін чалавек ужо пасля свайго жыцця тут зямнога трапляе на неба да Езуса, і так з ім яны разглядаюць вось гэты шлях гэтага чалавечага жыцця, як ён пражыў. Ну і так кажа, вось бачу, што той момант, калі ты мяне пазнаў, калі гэты чалавек адкрыў Езуса Хрыста, калі палюбіў яго, калі яны дамовіліся, што ад гэтага моманту будзем мы ісці побач, плячо да пляча, калі вось разам будзем, я буду верны табе, Боже, а Єзус каже, я тебе так само ніколи не покину. Так розглядаючися, ось це супольне вандравання праз життя, це було якби на такій березі моря, де пісочок, де бачно ці сляди. Але були так само ось у цьому вандраванні моменти, коли на піску заставалися не двоє слідів Єзуса, це чоловік, а тільки одне. І тоді этот чоловік так успоминає і каже, а що ж тут було таке, що тут відбувається? І так приймає, супер, але ж були ті часи, коли мені було вельми тяжко. Коли ось у мене моцно захворів, чи хтось дійшов, мені, може, близькі. І каже, а чому це так? Ти ж мені обіцяв, Єзус, що ніколи мене не покинеш, завжди будеш зі мною. А я бачу, що в цій періоді, в цьому часі, тільки одні сліди, де ти був. І тоді Єзус йому каже, в этот момент я брал тебя на свои руки, и тебя нес, это мои следы. Это история, яка показывает ту правду, что Бог николи не покидает нас. А спокуса у те, что человечество не верит в то, что Бог в этой хвилине, в таким моментом не покинул его, не мог помочь. Третьим таким моментом, это наша штодзённость. Простота нашего життя, это место, где мы можем зустріться з Богом. Бо нам здається, що поки Бога зустріти, треба кудись поїхати. Там за море, океани, полетіти в якось місце, от там то його зустріне. Я на сьогодні поглядіть, як Єсус приходить до своїх учнів, що говорить, чи маєте що їсти?
Дали йому риби, і він сів разом з ним їв. Простота нашого щоденного життя. Наша щоденність, наша праця, обов'язки, наша зустріча з другим чоловіком, учоба, для некоторых, кто в школу тут приходит, еще 10 учатся. Это место, где я могу, потому что, когда хочу бачить Бога, то я побачу его. Бо він дійничає, бо він есть, і нікуди не відходить. Це місце моєї зустрічі. Це місце, де перебуває Бог. Це місце, де я можу його шукати. І апостол 4 – це той момент, коли Бог сам себе показує і відкриває. Ви сьогодні поглядите і читаєте, тоді освятив їх розум, як вони зрозуміли Писання. Тоді освятив їх розум, це значить, що влив їм світло своє, і вони його розпознали, вони зрозуміли все. Открылось им все. Когда это наприкінці, это уже и 4, и 1, не 2, не 3, 4. Потреба открывать Пана Бога в этой щоденности, у наших розмовах, у нашем свідченні, в нашем діленні. Треба відкривати у наших певних випробуваннях Пана Бога. Треба відкривати його у нашій щоденності, а тоді він ще нам дасть і підтвердить, і покаже, який він дійсний і моцний, так само даром Духа Святого. Даром своей эмоции, который осветит нас. И мы еще больше откроем, и больше спознаем, и откроются наши очи. Скажем, а и тут же ты был, Боже, и тут ты дейничал, и тут была Твоя ласка. Після этой зустрічі, після того, як апостоли розпознали Христа і познали Писання, то Пан Єсус говорить, а ви свідки этого. Показує їм їх шлях, коло замикається. Ти познав Бога, відкрив, починай про його свідчити. Ти знайшов Бога в своєму житті, починай він говорити. Так, як на нове і на нове я відкривався у житті других людей. Нічого іншого, нічого нового. Так ладно, крок по кроку те саме, який проходить цей шлях, але як так важний і потрібний. Коли Пан Єсус прийшов до апостолів, стався до тих, хто сказав, спокій вам. Шалом. Это не только мир, у той сенсі такий, це супокойний мир, але це так само тлумачиться як повнота. Ісус Христос у воскреслий дає нам повноту. Коли я його маю, то більше мені нічого не потрібно. Я все маю. Коли маю Бога, то маю все. Святий Ян Боско часто повторяв, казав. Коли маєш Бога, то маєш усе. Супокой вам, каже Ісус Христос. І сьогодні так само. Прийміть повноту, прийміть мене, бо коли мене маєте все. Визнаємо нашу віру, вірувати на Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и зном придел в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых
и життя вічного у будущем світі. Амінь. Поєднане з нашим воскреслим Паном, який прагне одарить спокоєм своїх вірних і всіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за святый костел, кабы он обращал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Яйца, кабы Иисус Христос одарил его потребными ласками. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как Божие Слово, якое они обвещают, да помогало людям познать соправдного Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто служить у войску, кабы они не соромились вызнавать свою веру. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, кабы они возрастали у Христовой любови и верности. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, как удел таємниці Святой Мши, поглублял нашу веру и умацовывал наше христианское свечение. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всіх потребних ласка, опеки Матері Божої для Тереси і Катерини з нагоди Дня народження. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само дарах Духа Святого, всіх потребних ласка для сестри Агнешки, в новом служении ее житей, послужит у Лондоне. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И молимся за нашу країну, за Беларусь, за наш народ, о духа покаяния для справедливости и правды в нашем крае. Молимся даже за хворих и потребной ласки для мира. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas o swojej lubowi. Uczennikach chwalał Воскресения Twojego Syna dopomagła nam odkryć kosztowność krzyżowej wiary. Wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Спел номер 299. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу, я Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце. узносим их до
Zabrody głodnych это и справедливо, слушно и zbawienne, как на Ciebie, Panie, zawsiody sławię, особливо у этот час. Больше урочисто вещали Твою хвалу, коли Христос был отверован jak nasze опасы. I on перемог грех и смерть, odnowił się stworzenie i nam вернул страченное życie. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хор анiołów razem z всеми świętymi śpiewają Tobie hymn chwały, niespędna usklikaючи. Святый, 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 Pan Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышиня, благословленный Твой, да приходит всё имя Pana, осанна вышиня. Zabrody Boże Tych Świętych, krynica wszelakej świętości, тому jedność z усім Kościołem. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес, спасал на апостола Духа Świętego. Przez Chrysta prosim Ciebie, всемогутный Боже. Освети Тебе дары росою Духа Твоего, которые стали się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, padał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie pralita dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Овершаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, krew życia i kielich wspomnienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, промаючи тіло і кров Христа, Дух Święty собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsieli po всем świecie, doskonale go любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Kazimierem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які послали надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласкою дійшов з цього світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всіми нами, как мы заслужили уделу жития вечного. У едности со Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які справедливо подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, raz usie wieki wieczne. Nazywam się dziećmi Bożymi i im zjawiają się, temu ośmieliłem się kazać. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного
вам успокоит дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Как мы были завжди вольны, рахуй закопаны до всілякого неспокою. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарите успокоем и едность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Спокой и Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Weź той, хто бере на себе грехи світу. Щасливий я покликаний на вечеру Його. Пане, я не вартий, как Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Треба було, як Христос терпів на третій день воскрес. Як у Його на ім'я проповідувалося покаяння і відпущення грехов усім народам. Аллилуйя. Спев номер 62. Аллилуйя, усміхайте, аллилуйя.
аздобывать у вашах такой вот радостью, некой такой добрыней. Тому хочется пожадать, как у вас это святло от вас надалей, так еще больше его было, как дорога до святости вышли. Хочется подяковать вашим так само батькам, вашим знайомим, дякуючи, яким ви так само і прийняли таке рішення бути сестрой. Ну і ще хочеться пожадати, як ви коли будете зустрічатися з маленькими британцями, розказували їм про нашу Білорусь, бо коли вони виростуть, стануть великими, нашій країні вельми потребується. Все. Доброї дороги вам! Щоб ви пам'ятали усіх дітей наших параші і не забували нашу каплицю. Оце вибила, які чудові. Саме правдива. Ох, як чудово, у нас супер такі аньоли посміхаючіся. Дякую велике. Канечення, no naprawdę już my na 30, tak samo na tej mszy razem z dzietkami rozwitwali się i dziękowali się z tej Agnieszce. Teraz jeszcze tak samo хочеться jeszcze raz jakby wykazać te same słowa. Po pierwsze zapełnić obdary modlitwy, bo zawsze u tej przynajmniej w Arafii i wiedy jako innych, tak dalej u tej zawsze modlиться nie tylko ty, jakie posługujecie, jakie teraz służą, czy pomagacie wzrastać u świętości, ale tak samo za tych, jakie już gdzieś daleko, tak samo temu i na pewno przy tym altary nasza wspólność parafialna każdego dnia tak samo za was modlиться, tym jak wśród tych maleńkich Brytańców nie wiem jak maluje Brytańcy, ale na pewno właśnie to zapełniło dary tej modlitwy. No i siostra, szczerze dziękuję wam za ten czas wolny, za ten czas, jaki krótko naprawdę minęło, za wasze służenie, za ten czas, jaki wy ofiarowali siebie dla naszych dzietek, młodzi, u zustrecza z baćkami, tak samo jak tych dzietek, w różnych tych sytuacjach, podryktowki do sakramentów, ale proszę to taką codzienność. Szczerze wam dziękuję, bo naprawdę, kiedy u monaskim życiu nie dawać sobie, to na właśnie wtedy iść tak naprawdę. Temu dalej dawajcie o tym nowym miejscu, nowych zadaniach, o nowych jakichś okolicznościach i wyklikach, jakie tam Bóg, do jakich was Bóg kieruje i zaprasza, niechaj On naprawdę spodorożnicza swoją łaską, natchnieniem Ducha Świętego, tak jak все te wybory, jakie będziecie czynić, byli na korzyść wam i na zbawlenie was i tak samo na pomogą sił tej, do kogo wy posłane. Szczery, dziękuję, niechaj dobry Bóg błogosławi. Я так у пару словах уже не буду вертаться до дзяцінства, але сапраўды хочу подякувати доброму Богу, що поставив мене серед вас. Ви навчили мене шмат чому, передусім, якою повинна бути парафія.
Дзякую за тое, што мела магчымасць пазнаць вас кожнага вашых дзетак. Асаблівым чынам дзякую за вашу малітву, бо сапраўды толькі яна падтрымоўвала мяне і падтрымлівае мяне і веру ў тое, што будзе надалей мяне падтрымоўваць. Дзякую таксама за інтэнцыі імшы святой, якія тут на гэтым алтары былі складзеныя у маёй інтэнцыі. Дзякую ксяндзу пробашчу за тое, што вось гэтыя амаль што 3 гады магла развіваць свае таленты, наколькі гэта ў мяне атрымоўвалася. Пан Бог бачыў, што ўсё было з такого шчырага сэрца. Дзякую сястре Мар'яне. Дзякую сястре Мар'яне, з якою вось апошні гэты год мы тут будавалі супольнасць і таксама стараліся як мага лепш навучаць, павучаць, не ведаю, даносіць да дзяцей нашых Пана Бога. І дзякую кожнаму з вас. Сапраўды, цяпер вельмі хвалююся, не рыхтавала рэч, таму Пан Бог ведае, што ў мяне ў сэрцы. Я таксама вельмі шчыра буду памятаць пра вас у сваіх малітвах. Расстояние не лечу, а вось духовную сувязь — гэта самое ценное, что хочу злучаться с вами. Глубоко-глубоко вы в моем сердце. Дякую вам великое. Nasz zastosowanie August Kląt zausiady powtarzał, między nami nie ma dali. To jest niejakie odległości tak naprawdę nikogo nas nie dzielić, kiedy jest słuszne serce, тому напевно, а життя показує, що все циклічне і системно звертанок не так шмат у Білорусі, тому тут може раз якісь там 15. Так само буде ваших онуків вчити, що комунік є, хто ж його відає, і як то. I jeszcze to się pokierujące, niechaj dobry Bóg błogosławi i daje potrzebne siły na niego. Kiedy było jeszcze paru słów odnośnie objawu, bo na minulym szerze zabył się, prawda, to się rozwitanie wielkie. Niczego tak nadzwyczajnego, конечно, nie ma сегодня. Na tym tygodniu tylko jeszcze 23 października uspomnienie świętego Jurija Muczenika. W ten dzień Papa Franciszek i biskup Jurij Kasawucki świadkują swoje imieniny, tam osobliwy sposób tak samo ich pamiętajcie w swoich modlitwach. Дякую всім за молитви сьогоднішньої зустрічі, нашої задобамови, якої оказується за прибирання каплички, за ахвяри, які складаються на ахвяри на будову костюла, як завжди після святої мши можна буде це сьогодні учинити. Запрошуємо у авторах на набожество до святого Антонія, і традиційно в таких інтенціях завжди відбувається складкова мша святая, а у середу на набожество до святого Юзефа. Іланка загубилася там десь. Kiedy przyjmiecie na dzisiejszy dzień, jeszcze wieczór, na popołudnie, tak. Boże błogosławienie, niechaj wzmacnia was i wiedzie na zbawienie Pan z wami. Niechaj was błogosławi Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoju Chrysta. Alleluja, alleluja. Dziękuję Panu Bogu. Alleluja, alleluja. Święty Archaniołie Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, Беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Сонцем, і серць малим, над вічним, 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 над вічним,
Чекай.